Hello guys, мене звати Саша, і сьогодні ми поговоримо про основні техніки в лотеарті, саме що в нас не виходить, чому не вдаються якісь загальні малюнички. І почнемо з чашечки. Чашечка має бути сама по собі широка, не висока і вузька. І те, як ми її тримаємо. Чашку ми маємо завжди тримати правильно, тобто ми її не кладемо на руку, а тримаємо пальцями. І коли ми малюємо якісь базові малюнки, ми дивимося на ручку чашки, вона завжди має дивитися так на нас, щоб коли ми будемо опускати на неї пітчер, відразу малюнок був відцентрований відносно чашки та гостя. А чашку ми тримаємо ось так. Типку, один пальчик опираємо сюди, три ставимо сюди, і тоді ми можемо дуже зручно нею крутити потім, коли будемо вчитись малювати якісь складніші малюночки. Також можна так. Тобто, щоб було зручно. Далі, після того, як ми навчились тримати чашечку, ми вчимося тримати підчерочок. А це дуже просто, ми просто ставимо їм на руку. І ось сюди прикладаємо пітчер і просто беремо його. Отже, ми пітчерочок тримаємо ось так. І коли ми малюємо туди, ми можемо руку використовувати вже як важіль. Бо, наприклад, якщо ми його тримаємо ось так, ну, це вже незручно. І навіть коли ми будемо потім малювати розети, це просто будуть нечіткі криві. А ось так ми можемо рухати рукою собі зручно і малювати. Це насправді рекомендація, тобто ви можете його, наприклад, якось, не знаю, ось так тримати. Головне, щоб воно було рівно відносно руки. А далі наступна техніка – це буде те, як ми вже ємо, а саме формування підложки для цього, щоб навчитися, достатньо просто мати водичку і пітчер чашку. А ми починаємо лити і просто під час ливання розкручуємо. Тоді текстура напою буде однорідною і напій сам по собі буде глянцевий, малюнок буде виходити красивіший і легше буде малювати. І відразу можна тренуватися вже малювати сердечко або якийсь інший малюнок, який хочете. Так. І затягнулось. І так коло, насправді, години три достатньо, щоб навчитись робити підложку. Зараз покажемо, як це виглядає вже з молочком і з кавою. Тобто все так само. Ми формуємо підложку. Нахиляємо чашку. І наступний крок я зараз вам покажу, як спіднювати правильно молочко. Для початку ми беремо стімер, він має бути рівно. Ось тут. І сюди. Потім ми ставимо підчерочок і просто його повертаємо і прикладаємо сюди. І панерела трошки нижче половинки занурюється. Панерела – це носик стімера. І все. Ми не рухаємо нічого, просто чекаємо, доки буде підходяща температура, молоко саме вилиється. Молочко 65 градусів. Якщо у вас є ось такі, ну, великі булечки, то не потрібно відразу стукати молочком, бо воно розслоїться. Достатньо просто добре його відглянцювати, і воно саме стане ідеальної текстури. І на кінець, поєднуючи ті знання, які ми сьогодні здобули, і з практичними навичками, ми можемо намалювати якийсь крутий малюночок. Давайте спробуємо. Отже, ви вислухали всі мої рекомендації, і ми розглянули, як це можна тренувати на практиці. Тож, дякую, що вислухали, і надіюсь, це вам допоможе на початку вашого шляху лате-артиста. Підписуйтесь на наш каналчик, і в майбутньому ми розглянемо більш складні малюнки і більш різні техніки, як литимо. Точка.